8 березня, друзі! Прекрасне весняне свято для всіх жінок. Саме 8 березня зранку всі мужчини згадують, що сьогодні свято, і цілий день бігають, думають, що би подарувати своїй коханій дружині. А потім згадують, що їм то дарували шкарпетки і бритву, купляють квіти і їдуть додому. Це «Голос Карпат», друзі. Сьогодні ми в супермаркеті «Грант». Це спецвипуск програми «Довіряй, перевіряй», і я її ведучий Михайло. Отож, якщо ви готові, то ми поїхали! Довіряй, перевіряй! Минулого року у Виноградові якраз на 8 березня у пологовому будинку народилася 501 дитина. Круто! Замало! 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 Що я маю сказати? Але я їх вітаю, батьки вітаю. Хвала Богу, най бо здорові діти були щасливі. 8 березня можуть відмінити наступного року. І у нас у Закарпатті замість нього хочеться початкувати офіційний день шовдаря. Чи чула про це? Ні, перший раз чую. Вчора на всіх інтернет-порталах була ця новина. То цікаво, особливо любителям м'яса сподобається. Можливо. Не роблять. Ви за? Я за. Ми проти, шовдар на Пасху йде. Хвала Богу, бо побільше було праздників у нас. Не відміняйте 8 березня, хай воно буде. А свято шовдаря нам не треба? Так. Да. Скажи, будь ласка. Свято шовдаря нам не треба. Весна цього року буде дощеною дуже. Тож, в зв'язку з цим, виноградівська взуттєва фабрика випускає таку обмежену колекцію взуття «Калоші на підборах». Ні, не буду покупати. Ой, щось не думаєш, не готова до такого взуття. Ні, ну вони будуть такі круті, брендові, це будуть, напевно, Гуччі. А ти? Гуччі. 2000, 2017. Носити калоші Гуччі. Ні. Обов'язково буду одна із перших покупців. Так. Так, могли б зробити. Могли б. А який найкращий подарунок, такий, що більше запам'ятався, подарував тобі твій хлопець? Великого медведя. На 8 березня. Справжнього? Так. Да. Справжнього медведя? Ні, не справжнього. А, не справжнього? Скажіть, будь ласка, що ви взагалі знаєте про 8 березня? Може, історію його заснування? Історії ви нам розкажіть. Без проблем. Це свято придумала Клара Цеткін, тому що в цей день вона тікала з роботи на розпродаж у модний бутік. І потім у пояснюючій записці вона написала, що «А в мене вчора був міжнародний жіночий день». Ну, в це повірили, і з того часу є таке свято. Нереально. Класно, молодець. Це перший раз чую такий варіант. Багато версій чула такий. Ну це такий самий офіційний, самий правильний. Так, я думаю, да, може бути таке. Жінки на все підуть раді обуві. Так, якщо є все-таки факти, то це можливо. Звичайно, повністю підтверджені факти мною і моїм оператором. Ну тоді можливо. Тоді 100%, так? Так. Вітаємо всіх наших красунь з 8 березня. Це програма «Довіряй, перевіряй». Підписуйтеся на наші офіційні сторінки «Голосу Карпат» у соцмережах, ставте нам лайки, поширюйте це відео. Побачимося!